Сьогодні я розкажу вам про корисні властивості кокоса, про які ви навіть не здогадувалися. Кокос має сотню різних способів використання, його використовують в кулінарії та навіть в медицині. Кокосова вода стерильна, з 1976 року її використовували як антисептик для обробки ран. Кокосову воду необхідно випивати одразу ж після розтину плоду, адже під дією сонячного світла вона швидко псується. Ну а що цікавого приготував для вас кухар, дивіться у витребеньках.